Найтепліший за всю історію лютий місяць на Рівненщині. Такі результати фіксують синоптики. Цьогоріч середньомісячна температура у лютому перевищувала норму більше ніж на 6 градусів. Через аномально високі значення метеорологічна весна в регіоні настала на 9 діб раніше календарної, тобто ще 20 лютого. Відтоді стовпчики термометра стабільно перевищує позначку 0 градусів. Та й загалом, за словами синоптиків, ця зима в області видалася теплішою від багаторічної кліматичної норми. Якщо по окремим місяцям, то є нюанси. Грудень у нас на 2 градуси перевищував за середньодобову температуру багаторічні показники. Січень був у межах норми. А лютий був дуже теплим, можна сказати, аномально теплим. Найхолодніше цієї зими було 9 січня, коли стовпчик термометра опустився до мінус 19, а 12 лютого було встановлено новий історичний максимум температури. У Рівному повітря прогрілося до 14,5 градусів тепла. Попри це, ховати теплі речі поки зарано, кажуть синоптики, адже у березні повернуться нічні заморозки. Не дивлячись на те, що рання у нас весна, так? Ми бачимо, що вже стабільно у нас цей перехід від холодного до теплого періоду досить такий протяжний, затяжний, тобто дуже теплим березень ми не очікуємо. Буде помірно теплою погода, навіть перший тиждень ми очікуємо зниження температури, повернуться відємні значення в нічні години. Звичайно, великих морозів не буде. Ну, від 0 до 5 ще можливе зниження, а день буде, ну, помірне таке тепло. Рівняни ж тільки задоволені, що опадів мінімум, а метеорологічна весна прийшла значно раніше, ніж календарна. Для мене це чудово і прекрасно. Мені подобається. Я не людина, яка народилася літом. Я люблю літо, я люблю тепло, весну, осінь. Тому для мене тепла зима – це позитив. І завжди позитив на великому рівні. Дійсно тепла погода. Не очікувала, що зима буде такою. Навіть ти пам'ятаю, коли зима була такою теплою доволі. Ну, скажімо, добре, з одної сторони. А з другої, ми ж привикли все рівно, що повинна якась бути і дощ, і сніг розтає, і все ж буде оживати. Але зараз цими ракетами всі, мабуть, воно порозбивало. Я думаю, що ми вже так і будемо. Для дітей добре, для нас добре. Ну, зараз дуже класно. Але хотілося б, щоб вони бачили якусь сніжки. Вони ж не бачили. Не дуже добре відношуся. А чому так? Жарко раніше стає. А ще на весну може похолодати трохи. Ну, нам дуже подобається. Гарно, наче роботи, все хорошо. Це з одної точки дуже погано, що клімат міняється в Україні. Але людям більш подобається тепло, ніж холод. Сказала би, що дуже неочікувано, чекається ще морозів в березні місяці. Я думаю, що така погода точно аномальна і ще треба, певно, чекати морозів. Зазвичай подібне потепління приходить у квітні. Крім того, на Рівненщині прокинулася і природа. Вже можна помітити перші процеси вегетації рослин. Однак у разі різкого похолодання таке раннє пробудження квітів та дерев може негативно вплинути на їх подальший розвиток. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.